Є знижки на АЦЦ лонг. 15% в аптеках. Подорожник, «Бам» та ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьоном для тіла відновлення та догляд від нівея. Діаманти можуть стати альтернативою кондиціонерам? Звучить як маячня, Але такий він висновок вчених. Зараз вам все пояснимо. Згідно з новим дослідженням австралійських вчених, тонкий шар діамантового покриття на тканині, скажімо, на одязі, перешкоджає її нагріванню. Одразу зауважимо: йдеться не про ті камінчики, які коштують як півцарства. У своїх експериментах науковці використовували штучно вирощені діаманти розміром до 10 нанометрів. Вони коштують значно дешевше, але за внутрішньою структурою не відрізняються. Зокрема, добре проводять теплову енергію. Вчені покрили один бік звичайної хлопкової тканини тонким шаром розчину, в основу якого входить порошок з І з непокритого боку почали нагрівати її на плиті, температура якої була 100 градусів. Тривало все це 10 хвилин. Потім ще 10 хвилин матеріал охолоджувався. Те саме зробили з необробленою тканиною. Врешті з'ясувалося, що матеріал, який був вкритий діамантовим розчином, зберігав температуру на 2-3 градуси прохолоднішу, ніж необроблений. Із цього науковці зробили висновок. Якщо діамантами покривати наші речі, а саме той бік тканини, який торкається нашої шкіри, влітку спекотно не буде. Ви скажете, 3 градуси нічого не вирішують. Вирішують, переконують науковці. За їхніми підрахунками, діамантовий одяг у перспективі може зекономити 20-30% електроенергії, яку ми витрачаємо на роботу кондиціонерів. А вони ще крім усього і довкіллю шкодять. До речі, експеримент показав, що від ультрафіолету оброблена тканина теж захищає краще, але одне маленьке але. Після обробки матеріал став гірше поратися з поглинанням вологи та проникненням повітря. Хоча все в межах норми, кажуть учені.